Важко у навчанні, легко у бою. На щастя, мова йде не про справжні воєнні дії, а лише тільки про мовні курси для офіцерів Збройних сил України. Однак знання англійської мови, як міжнародної мови спілкування, настільки ж важливе для українських військовослужбовців, як і знання військових премудростей. Міжнародні навчання, зустрічі з представниками іноземних військових делегацій, міжнародні саміти – для спілкування, обміну досвідом потрібна англійська мова. Вже майже 3 місяці на базі Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова тримають мовні курси для військовослужбовців Збройних сил України. Читання, аудіювання, говоріння та граматика. І так щодня. Викладачі пильно контролюють навчальний процес, проводять різні тести, конференції, засідання. Сьогодні ми зі слухачами курсів іноземної мови провели засідання військово-наукового товариства, коли є така нагода кожному слухачеві виступити з доповіддю. І доповідь це вже робиться на іноземній мові. Тобто ми перевіряємо навички, які закріплені, перевіряємо рівень це такої мови та вміння використовувати у своєму військовому спрямуванні. Тобто кожен зараз мав нагоду виступити та надати нам коротку інформацію про свій підрозділ, свої напрямки службової діяльності і таке інше. І ми оцінюємо зараз і отримуємо інформацію, як служать наші слухачі і як вони застосовують зараз мову. Робимо деякі поради, зміни в нашій навчальній програмі. Тобто найбільш ефективно застосовуємо наші знання, щоб надати в майбутньому змогу використовувати мову за тим професійним спрямуванням, яке потрібно. На початку курсів рівень знань іноземної мови у офіцерів був різний. Дехто навіть ніколи і не вивчав англійську. У школі німецька, у виші французька. Однак не існує нічого неможливого. І сьогодні військовослужбовці вже можуть похвалитися своїми успіхами. Хочу сказати, що спочатку пішла вивчатись, бо розуміла, що це буде потрібно у майбутньому. І прийшла сюди майже не знаючи англійської, тому що вивчала попередньо німецьку мову. І навмисно попросилася, щоб мене зарахували у групу, яка найбільш, так би мовити, сильніша. Бо щоб було за ким тягнутися. Вважаю, що на протязі цих майже 3 місяців я досягла непоганих результатів, бо я можу розмовляти і, що найголовніше, розуміти. Розуміти, і я дуже цим пишаюсь. На жаль, мій рівень знань англійської мови був недостатній, тому для мене було важко вивчати мову. Я не закінчую вивчати, ще є 2 тижні. Я сподіваюся, що це ще є час для самодосконалення та її вивчення. Було важко. Достатньо важко. Деякі офіцери прийшли на курси, вже маючи певні знання англійської мови, і навіть мали досвід спілкування з іноземними військовослужбовцями під час виконання різноманітних миротворчих місій. 15 листопада під час військово-наукового засідання слухачі курсів вперше доповідали про свою діяльність англійською мовою. Я особисто презентував, як я приймав участь в Чорноморському партнерстві згідно програми «Партнерство заради миру». Цей захід був у 2008 році. Я був старший української групи, яка включала в себе 15 військовослужбовців від рядового до командного складу. Захід цей був на борту флагмана 6-го флоту американського флоту. Продовжувався він 2 тижні. І на ньому були проведені курси. Особисто я вивчав, як планується і здійснюється вертольотна операція. Бо це мені було цікаво, я в цьому маю досвід в українській армії. Я дуже часто доповідаю на різних рівнях, тому важко, трохи, звісно, важко було на англійській мові розповідати, але нормально. Це гарний захід, гарне тренування доповідати аудиторії іноземною мовою. Я приймав всього у мене 4 місії. С 2003 года я начал принимать участие в различных
миссиях Организации Объединенных Наций. Значит, я был в 2003 году в Сьерра-Леоне бортовым переводчиком. Был переводчиком штаба в 2004 и 2005 году на протяжении 9 месяцев. Также в Сьерра-Леоне в ремонтном батальоне. После этого я был в Ираке 3,5 месяца в 2008 году, как раз когда миссия была скорочена. И четвертый раз, это была крайняя миссия, с апреля 2009 года по апрель 2010 года я был военным наблюдателем в Судане. Я сюда пришел не просто, как бы зная язык и уже имея опыт, и как бы свободно говоря на английском языке, благодаря этому опыту. Но, конечно, общаясь с иностранцами, язык, ну, если можно так сказать, немного ломается. Почему? Потому что люди из разных стран, и не все говорят правильно, кто-то, ну, можно сказать, так ломает этот язык. Естественно, это отражается и на моем языке, конечно же. И вот если я его учил в 2002 году, 10 лет назад, на курсах в Харьковском авиационном училище, то сейчас для того, чтобы более, как бы, значит, свои знания сделать более правильными, вот с таким желанием я пошел на эти курсы, потому что это... Мне хотелось научиться говорить более правильно, вот, скажем так. Потому что, я видел недостатки в своей речи и в письме. И вот тут я пытаюсь как раз это исправить и направить в правильное русло. Військовослужбовці задоволені навчанням та пишаються своїми досягненнями, адже самостійно вивчити англійську мову зможе не кожен, а за допомогою досвідчених викладачів їх результати значно покращуються. Рівень знань іноземної мови дуже підвищився, бо я мав лише шкільний курс, вивчав англійську мову в училищі, але це було більше 20 років тому. Рівень знань був, скажімо так, початковий. Зараз я ще не дуже вільно володію, але розумію, можу спілкуватися англійською мовою. Викладачі дуже гарні, і такі курси потрібні. Ці викладачі проходять підготовку і в Англії, і в Америці. Дуже гарно викладають, зрозуміло, дають всім слухачам час подумати, виразити свої думки. Ну, дуже гарний курс. Звичайно, за майже 3 місяці мій рівень знань виріс дуже значно. Я зараз можу зрозуміти, можу роз'яснити на англійській мові. В цей час, коли англійська мова є інтернаціональною мовою, знання англійської мови є дуже важливим для кожного офіцера, який бачить себе в подальшій службі на посадах, які є перспективні. Тому я вважаю, що на цих курсах я не скажу, що я вивчив мову зовсім добре, але я отримав добрий трамплін для подальшого самостійного вдосконалення та вивчення. По закінченню курсів слухачі отримають дипломи міжнародного зразка, однак зрозуміло, що головним здобутком будуть знання.